Сьогодні в нас сталася ситуація. Тут стоїть Т-25, на бік поставив один ПТС прицепа. Причіп, один ПТС, стоїть боком. Висота дуже високо. Будемо пробувати щось зробити. Є трактор сідати, да. Тоже не трактор йти, наверное. Що не так? Я перекинь прицепа і все. А вот ты его. Да все снимай! З допомогою троса, лента, так, туди, шлоп, є, причіп став на землю. Ось така висота. Відсіпляй троса! Там він добре затягнутий був. Зараз згори трактором піду донизу.